Хочете, покажу один портативний монітор, який використовую я. Так, я використовую декілька портативних моніторів. В мене є Asus 27 дюймів, на який робив огляд. А для подорожей я конкретно за собою тягаю ось такий Asus з такою ніжкою. І це у нас U-Perfect 18,5 дюймів за 134 бакси. Зараз ще перейдемо на сторінку продавця, подивимось, скільки він коштує. Але що від себе хочу сказати, що монітор з підтримкою, ну, G-Sync тут номінально, тут AMD FreeSync підтримується преміум. І, в принципі, це Full HD монітор з підтримкою HDR, з достатньо тонкими рамками. Ну, зараз ви бачите, як я його розпаковую. У нього по боках є там інтерфейси. Так, у нас є інтерфейси. Але про них зараз ще поговоримо. Цікавий тим, що може працювати без додаткового живлення. Якщо я вимкну живлення Type-C, то він увімкнеться, але буде працювати на зниженій яскравості просто від Type-C. Тобто сюди можна під'єднати смартфон і, наприклад, давайте увімкнемо назад. Все, увімкнув живлення. Опа, зараз енергопостачання. І він став відразу яскравий. Давайте так, підпишіться, будь ласка, на мій канал, натисніть дзвоник, а ми зараз підемо, подивимось, скільки він коштує, розпакуємо, а потім повернемось на тестування і на перегляд основних функцій, які є у цьому моніторі. А ось і він на AliExpress. Ну, як ми бачимо, Fine Similar, він не доставляється у інші країни. Я купував її у Німеччині у відрядженні, коли мені потрібно було відразу розгорнути велику кількість моніторів, але є інші моменти. Є ось такий. Це вони ті самі монітори, якщо ми підемо і подивимось на нього, то вони такі самі, але можна купити навіть з тачскріном. Такий самий, але він трохи дорожчий. Що ж заявляють нам виробник? Ну, давайте на оригінальному подивимось. Геймінг-монітор. 100% sRGB в широке покриття кольорового простіру. HDR. Ну, HDR, замала яскравість для HDR, 300 кандел. Не про те в нас мова зараз йде. FreeSync Premium Pro, звісно, G-Sync буде підтримувати, але таким, знаєте, обмеженим моментом, функціоналом 120 Гц. А тепер, що в нас тут ще є? Ну, він надтонкий, надлегкий, і тут вони навіть, бачите, наголошують на тому, що його можна використовувати для креаторів, бо в ньому 100% покриття sRGB. Для моніторингу підходить, і там для переноски, і комплект його зараз ми подивимося. А от якщо подивитися, що тут у нас є, то 18,5 IPS екран, 1920 на 1080, 16,7 мільйонів кольорів, це 6 біт плюс FRC. 1000 до 1 контраст, 178 градусів у нас кути огляду, 300 кандел, NTSC 72% покриття кольорового простору і 2 динаміки одноватних. Вони слабенькі, але вони є і вони навіть нормально працюють. Вони заявляють про підтримку Type-C для дисплей на Power Device моделях мобільних смартфонів, які підтримують USB 3.1, чи лептопів, які підтримують Thunderbolt 3, чи USB 3.1, чи DisplayPort через USB 3.1. Посилання опису під цим відео на усі ці монітори. Тепер подивимось на розпаковку. Поставляється у такому звичайному коробочці, у такий без назви, бо це OEM-виробник. Давайте, звичайна інструкція, також нічого цікавого для нас немає. Давайте відкриємо сам по собі монітор. Він тонюсінький, під плівочкою, з маленькими рамками, з досить маленькими рамками. Зараз знімемо плівку. Знімаємо плівочку. До речі, вона з однієї сторони нормально закріплена, з іншої на клеєву основу. Так, зробимо ще далі, щоб можна було якось нормально дивитись. Так, зняли плівку, а тепер давайте тому що є. В нас є ось такий стенд-нога. Дуже зручна, бо можна на неї навіть підвісити. До речі, давайте складу, вона дуже нормально складається. Є в нас веса кріплення 4х4, це 75х75. Так, давайте так, 75х70. Ось таким чином він позаду виглядає. Якщо відкрити саму ногу, то в нас додається доступ до портів Type-C, Type-C, Mini-HDMI. Є в нас, бачите, 3.5 вихід під навушники, кнопка меню і регулятор менюшки. Ось таким чином навіть підвісити можна.
Нормальний такий монітор. До речі, він матовий. Як ми бачимо, бліків не буде, бо тут матова поверхня. І зараз це такий тест на лампу. Бачите, повернули, він тонюсінький. Давайте ще повернемо до лампи. Ні, бліків він не дає. Багато освітлення у кімнаті. Так, тепер давайте подивимось на комплектність. Є в нас дріт, це Type-C. Type-C на Type-C для живлення чи для монітору, саме для DisplayPort. До речі, дуже якісні дроти. Перший. Давайте другий. Та відкривайся, вже так запакували. Другий. Теж Type-C на Type-C. Теж якісний, такий самий. HDMI Mini на HDMI звичайний. Ось, будь ласочка, є міні на звичайний. І, звісно, ух ти, кріплення веса, для гвинтики для веса. Це дуже, дуже рідке явище. І також в нас тут є блок живлення до 20 вольт. Він універсальний, там 9, 5, 12 і 20 вольт. Універсальний блок живлення Type-C, будь ласочка. Ось його номінал. Навмисно роблю тест у трохи затемненому приміщенні, щоб побачити якісь вади, чи є, чи ні. Давайте так, основні кольори, все нормально, давайте буду коригувати зображення. О, все добре. Тепер далі, основні кольори без якихось темних плям, без якихось конкретних пересвітів. Ну, вибачте, камера може трохи налаштовуватись довго. По білому темних п'ятин немає. Повністю чітке біле зображення. Далі у нас у темному я бачу, це прикриємо, один виток світла, тобто один пересвіт, але це навіть у брендових якихось моніторів, в мене Asus 27, там також таке є, тому на це я не дуже звертаю увагу. По градієнтах начебто все добре, зернистість я бачу, тобто це 6-бітний монітор. Нічого тут такого особливого немає, це Full HD. Хочу зупинитись на тесті. Різкість, усе добре. Тобто це чиста Full HD матриця. Це яскраво контрастний аналіз у різних кольорах. Я не знаю, як передасть камера, але усі градієнти усередині я бачу у усіх кольорах, бо я його трохи підналаштував. Давайте по цих градієнтах ми бачимо, що і яскравість, і контрастність, давайте от я так тапну, зараз ви побачите. І контрастність також все ідеально калібрується. Тепер в нас є захід накладання рамки на 1 піксель у цієї частини, але при боковому баченні ми бачимо, що матриця повна. Це нормально, це буває таке. І ось у цієї частині, хоча при різних кутах їх видно. Бачите, навіть з такого ракурсу ми бачимо цей піксель, і цей піксель ми бачимо, це такий. Я, знаєте, собі так вже прикольовуюсь там під якимись кутами, ми бачимо, що там цих пікселів можна не бачити. Але на 1 піксель це допускається, навіть у проєкторах є відступ, там 1, 2, 3 пікселі. Тепер по плавності 120 Гц спокійно відпрацьовується, все плавнюсінько грає. Японку я б не дивився тут якість японки, бо японка 30-кадрова, а ми тут 120 кадрів з вами тестуємо. Ну що, побачили? Так, увімкнути G-Sync можна. І тести ви вже побачили. Якщо ми підемо у параметри дисплею, зараз я вам їх покажу. В мене 3 монітори, я використовую завжди 3 монітори. Тут можна було повімкнути HDR, але він буде працювати лише у монорежимі. Тому я тримаю постійно SDR, проблем я не хочу з такими моментами. Ми можемо поставити 120 Гц, 119, 88, 100. 100 витримає він. Зараз спробуємо. Так, 100 тримає, 120 тримає, і тут в мене питань нема. Пише, що 8 біт. Але тут 6 біт – це фактичний монітор, фактичні 6 біт, які я вам відразу кажу є. Тобто не варто розраховувати на 8 біт. При тому, що в ньому ж є ще звук. Давайте. Це в мене зараз звук йде з Asus. Я зараз перемкну на монітор на цей. І ви знаєте, досить цікавий звук. Не скажу, що він якийсь там
дуже гучний, але ну, це нормально для того, щоб подивитись там кінце якесь чи щось подібне. Тепер кути нормальні. Пограти на ньому дійсно можна і кіно подивитись, але кольоропередачі, я вам скажу, от не вистачає тої яскравості, яку б хотілося б бачити. Я не бачу тут екстра яскравості, але цей монітор я не використовую як мультимедійний. Це монітор для роботи. 18,5 дюймів – це саме те, що привабило мене за його ціну. За 18,5 дюймів з нормальним звуком, з можливістю працювати від Type-C, бо, ну, вибачте, давайте так, я зараз візьму свій смартфон, будь ласка, я увімкнув, і як ми бачимо, дивіться, в нас є дублювання, він працює від Type-C. Ми можемо при під'єднанні Bluetooth клавіатури і мишки ще й в принципі, отримати комп'ютерний режим. І це також буде працювати. Тобто це добре. Як другий монітор, він мене повністю влаштовує. Мене влаштовує те, що є HDMI, мене влаштовує те, що є, наприклад, через Type-C. Я можу під'єднати до смартфона, використовувати в режимі міні-ПК. Я можу його з собою возити, бо цей возити, хоча і прикольно, але цей маленьку коробочку кинув і буде вам щастя. Нормальний сам по собі комплект, не блікуючий, для роботи ідеально підходить. Я навмисно не тестую для PlayStation, для інших моментів. Хоча пограти дійсно можна, при тому, що він підтримує FreeSync, але давайте, не та якість монітору, на мою думку. Тепер, що у нас є у самому налаштуванні? Є в нас ось таке менюшка. Можемо режими гри обирати, наприклад, RTS, стандарт, FPS, RTS, як в принципі, на стандартних моніторах. Тепер ми можемо коригувати режими. Це OSD-екранчик, це нас не цікавить. Зображення, до речі, яскравість, контраст, баланс тіней. Тепер яркість, яскравість, відтінок і різкість можемо коригувати. Це інформація про сигнал 120 Гц тримає. І в нас можна збросити. Є Ultra HDR мод. Якщо ми увімкнемо стандартний режим HDR, буде пересвіт. Це потрібно, щоб пристрій, який ви під'єднали до нього, працював у режимі HDR, тоді не буде цього пересвіту. Режим збереження глаз, 3D Sound, FreeSync, ми обираємо джерело, на якому буде працювати FreeSync, зараз у Type-C працює. І налаштування є джерело, умови української немає, є російська, і формат у нас широкий, і також об'єм це в нас стосовно звуку об'ємного. Воно такий робить ефект просторового звуку. У цілому монітор адекватний. Мені сподобався. Пограти на ньому дійсно можна. PlayStation, Xbox, спокійно під'єднуйте, грайте. Я обрав для себе як робочий монітор, чого і вам раджу. Просто тут, знаєте, співвідношення ціни і якості для мене було більш важливо. Тому мої рекомендації є, використовую сам. А з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.